Мережа АЗС БРСМ «Нафта» вважає головною версією пожежі на нафтобазі терористичний акт. Про це заявив директор департаменту підприємства Олександр Мельничук. Він наголосив, цю версію підтримали незалежні фахівці, однак поки винуватців трагедії не знайдено. Керівники мережі АЗС також закликали правоохоронців утриматися від передчасних оцінок інциденту, адже на самому об'єкті ще не побував жоден експерт. Компанія ініціює власне комплексне розслідування та оголосила про винагороду – 1 мільйон гривень за достовірну інформацію, яка допоможе все з'ясувати. Неоднократно мы показывали общественности и внутренним органам о том, что это идет планомерная террористическая атака, которая заключается в том, что нафтозаправочные комплексы закладывают тротил, который взрывается и приводит к трагическим последствиям.